Працювати над створенням ротно-тактичним комплексом «Домаха» запорізькі фахівці почали ще у 2014 році. Щоб всі розуміли, то дронів буде завжди не вистачати, так же, як і любих там літальних апаратів, там БПЛА і так далі. Тому що це потрібно розуміти, що це розхідний матеріал, як снаряд у гаубиці і так далі. Тому їх збивають. Ну, вони виконують свою завдачу. «Домаха» – це розвідувальний комплекс. Важить він до 5 кілограмів. Здатен підніматися на висоту до 3 кілометрів. У повітрі працює тихо та може заходити вглиб на територію ворога до 50 кілометрів. Безпілотник живиться від акумуляторів. Їх заряду вистачає на 2-2,5 години, розповідає один з розробників Сергій Глазунов. По-перше, це літаюче крило. А літаюче крило, воно на більшій відстані літає, краще тримається у повітрі, тому вирішили зупинитись на цій конструкції. Камера, яка там стоїть, дозволяє з високою якістю побачити все, що треба. Ім'я розвідувальному комплексу обрали не випадкове. «Домаха» – це старовинна козацька шабля, виготовлена з дамаської сталі, розповідає військовослужбовець з позивним «Ватсон», хоча є й трохи інша інтерпретація назви українського БЛПА. Якщо по названню, є і друге поняття – це, будемо казати, форпост Азовського моря на тому місці, де зараз знаходиться Маріуполь. Тому це названня так виникло у колектива і пов'язано було з тим, що якось хотілося обізначити, що це апарат і зроблений саме у місті Запоріжжі, зроблений на просторах, будемо казати, козацької слави і так далі, таке інше. Тому виникла така назва, «Домаха». Комплекс складається з двох безпілотників. І якщо противник збиває один, то інший продовжує працювати. Здійснювати розвідку «Домаха» може фактично за будь-яких погодних умов. Вирубай, Руй. Вирубай. Він достатньо простий в управлінні, достатньо простий у запуску. Приземлюється він парашут. Умови любі, практично любі. За допомогою «Домахи» наші військові можуть виявити скупчення ворожої техніки, особового складу, розташування складів з боєприпасами. Звичайним взглядом його не побачиш. Він достатньо високо літає, до 3 кілометрів. Але система РЕП його бачить. Інша справа, вона може його заглушити або ні. Крім того, безпілотник розвідує потрібну інформацію для артилеристів, що дає змогу керувати вогонь в умовах реального часу. Цей комплекс був розроблений для наведення артилерії. А вона у нас, як то кажуть, сьогодні це королева бою на полі бою. Без неї було б дуже тяжко. А ми лише допомагаємо. Хлопцям бити більш точно, виконувати свої завдання поставлені команди. У перспективі, говорить пан Сергій, «Домаха» може стати безпілотником ударного типу, адже удосконалення технічних характеристик БЛПА ведеться постійно. Але немає, як кажуть, совершенству приділу, тому буде, кожна нова модель буде трохи інша. Але система, льотні характеристики, все буде десь так. Розробники вже презентували «Домаху» військовим. Тестують його представники військових частин. Будемо бити ворога, поки не дійдемо до перемоги. Що тут сказати ще? Анна Червата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.